Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. У війну в Україні працюють митці різних напрямків. Сьогодні будемо говорити про байки, їхню важливість як для дітей, так і для дорослих. І до нашої студії ми запросили людей, які причетні саме до того, щоб байки були у видавництві, і щоб діти їх читали, і дорослим також, щоб вони приносили користь. Отож, у нашій студії Олена Ляшенко-Федіна, членкиня Національної спілки письменників України, дитяча письменниця, байкарка, кандидатка філологічних наук і доцентка кафедри соціально-гуманітарної освіти та комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти. І Фідель Сухоніс, голова правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України. Дуже дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії. Отож, зараз йде робота, і вона все, мабуть, складніша є, але більше, мабуть, зараз хисту і бажання щось робити для того, щоб в Україні була можливість доторкнутися до того, що нам потрібно. От, наприклад, тут байки, так? Ви їх давно вже створювали, і зараз продовжуєте це робити. Тож розкажіть, будь ласка, про це, пані Олено. На мою думку, такий несправедливо підзабутий жанр байка, тому захотілося мені його відродити, давно захотілося, оскільки саме байка навчає моралі, навчає цінностям, навчає, до речі, критично мислити, знаходити виходи з різних ситуацій. І крім того, байка – це такий жанр, який буде цікавий і дітям, і дорослим. Такий чудовий приклад маю з Вінниці, коли в мене запитали, чи ви впевнені, що ви пишете для дітей, тому що дорослі дуже знаходять так, такі дуже дорослі підтексти в байках. Так, ну трошки, може, ви розкажете про них, а може, зачитаєте? Із задоволенням. Так, тоді послухаємо. Байка називається «В чому сила?». Мурашеня кричить з порогу: «Послухайте, заради Бога, я найсильніший на землі, таємна сила є в мені». Загуглив і дізнався враз, що в цілих 50 аж раз більшу, ніж важить рідний тато, вагу спроможний я підняти. Тим часом інші працювали. Новий будинок будували, просторий, затишний, зручний. «Гей, чоловіче молодий, ти б, може, краще допоміг?» Мурашеня ж не чує їх. «Як можу стільки сили мати, собі збудую сам палати. Палац-мурашник до небес створю. Я справжній Геркулес». Сивий мураха-бородань сміявся з дитячих поривань. Мурашеня ж бо із листочків вкладав фундамент на горбочку. 2, 10, 30, 47 Сердега впав, немає сил. А бородань сивоголовий підліз поближче і говорить: «Візьми гілячку і зламай». Малий підвівся, зачекай, замить гілячка навпіл. Трісь. «Тепер за віника візьмись», продовжує навчать старий. «Чого ж бо дивишся, бери. Тут гілочок десятків 3. Ану ж, поспробуй, хоч зігни». Аж червоніє, так ламає. «Та що ж воно все означає? Одна ламається і гнеться, а купа щось не піддається?» Хехекнув дід мураха сивий: «Ти ж хизувався тим, що сильний. Так і в житті, юначе, друже, де легко, там здаєшся дужим. А до великої мети потрібно разом всім іти. З дитинства мусиш знати, сину, у єдності вся наша сила». О, яка чудова байка. Дякую. Просто неймовірно. І легко, і настільки добре сприймається. Нам справді не вистачає зараз, пане Фіделю, ось саме таких байок, щоб... Ну, тут, і ви знаєте, пані Юлія, тут ще важливо, ви відчули, що письменник справжній, правдивий, який творить такі речі притягальні, він ще ж, ну, я не побоюсь цього слова сказати, актор. Тому що от Олена виступає перед дітками, перед різними аудиторіями, і її слово доходить за рахунок того, що вона це може донести. Тому що справжня поезія, вона з одного боку начебто не потребує особливої, так би мовити, ну, я не знаю, там, маркетингу. Але в даному випадку це дуже важливо, тим більше для дітей є такий вислів. Олена, краще мене, знає, що для дітей треба писати як для дорослих, а лише краще. Звичайно. А діти, вони такі, вони будуть слухати лише те, що їм подобається. Ну, тоді чим ще дуже, я думаю, значущі такі речі, без патетики, що, ну, традиції Глібова живуть. Здавалося, це покоління, яке вже репрезентує Олена, воно покоління IT,
але тим не менш байка живе. А, пані Олено, а як діти сприймають ваші байки зараз? От ви питали в них, що їм більше подобається? Можливо, якісь байки краще сприймаються, ніж інші? Звичайно, запитую, тому що довго працювала в освіті, і мої перші порадники – це мої учні. І перші експерименти, власне, з байками ми проводили разом з ними. Дітям подобається не лише слухати. Діти зараз із розвиненим кліповим мисленням, так, їм потрібно все бачити, сприймати, тому під час своїх виступів в мене є різні костюми, в яких ми перевдягаємось, діти перевтілюються в цих моїх героїв, тобто вони, власне, стають цими мурашками, жабками і так далі. Тому це і запам'ятовується, і відкладається в пам'яті, так, те, чому навчає саме байка. І дітки навіть наприкінці наших зустрічей дають рекомендації, про кого б вони ще хотіли почути, аби, або який з персонажів, куди має надалі поїхати, або з ким познайомитись. Тому вже є ідеї для цілої наступної книжки. Ну так, може, можна створювати навіть мультфільми чи якісь роботи такі, не знаю, може, художні, які могли би виходити у відеоформатах. Поки тільки малюнки. Я вдячна всім, хто після наших презентацій, так, це класні керівники, дітки, класи, малюють моїх персонажів, і я дійсно їх бачу очима дітей, так, так як вони їх побачили і зрозуміли. Зараз те, що у нас тут є в студії, це видані вже ваші байки. Їх скільки вже на сьогодні є? Три книжечки саме з байками звичайними, так, звичайного шрифту. Першої, на жаль, в мене навіть як в автора не залишилось, як гарячі пиріжки вони розійшлись. І четверта книжка – це спеціальна книжка, надрукована одразу двома шрифтами, звичайним та шрифтом Брайля, для того, щоб дітки, які не бачать, а їм теж хочеться читати цікаві казочки і не лише читати, але і дивитись малюнки. Спеціальне тиснення дозволяє пальчиками відчувати, що тут намальовано. Кожен малюночок має опис, так, що тут зображено, що це рак, де в нього що розташоване. Тому ось ще і такими продуктами теж ми займаємося. Ой, чудово. Так, вона, подивіться, яка класно видана, дуже гарна і такі яскраві малюнки. Це справді книги, які повинні бути зараз і в бібліотеках, і просто у доступі. Щоб, мабуть, дорога книга, це так? Виходить, дорога вона в одному примірнику, але минулої весни ми вже передали певний наклад до нашого спеціалізованого закладу освіти тут у Дніпрі, тому наші дітки вже читають, вже її знають. Є можливість у них. Ну, от зараз так перегортаємо, дивимося, справді таке тиснення, ось і тут те, що є під водою, і тут є ось цей рак, який зверху, то також з таким гарним тисненням. Ну, думаю, що книги майбутнього зараз отут ми бачимо у нашій студії. Пане Фіделіо, розкажіть, будь ласка, ось як зараз взагалі в спілці письменників ситуація? Чи вона поповнюється новими? От ми зараз знаємо, що пані Олено вступила до спілки. Буквально в цьому місяці. Ви знаєте, життя спілки продовжується. Це не може не радувати. Чому? Тому що війна. Які тут можуть бути коментарі? Я просто пишаюсь своїми колегами. Ви знаєте, у нас доволі велика організація, якщо в Україні порівнювати. І фактично більшість наших членів тут під сиренами, під обстрілами. Одиниці виїхали, навіть не виїхали ті, хто мають на це право, чи, ну, от у Олени є 8-річний син, але вона тут, вона допомагає не своє, лише своєму сину, а іншим діткам. І нікого не потрібно, якби, закликати якось допомагати. Мені, по правді сказати, не подобається вислів там «культурний фронт», «економічний фронт». Фронт у нас один. От ми прийшли до вас в студію, там були військові, очікували так само, чи то ефіру, чи з якоїсь іншої причини. Оце ті люди тримають фронт. А наше завдання, тих, хто сьогодні просто живе в Україні, давати їм мотивацію, для чого це треба тримати фронт. І от я вдячний, знову ж, Олені Ляшенко, скажімо, за те, що зараз готує вона спільно з деякими нашими церковними організаціями виступ перед дітками, які або втратили батьків, або дітки внутрішньо переміщених осіб. Це тобто ті дітки, які потребують уваги.
І сьогодні завдання письменника – полегшити в певній мірі силою свого слова переживання цих людей і відгукуватись, звичайно, на сьогодення публіцистичним словом. Скажімо, у нас є такий, ну, назвемо його, зрілий автор за віком Володимир, вибачте, Володимир Кільченський, він пише історичні романи, що само по собі вже дуже велике значення має, тому що історія вчить. Ми ж бачимо, коли погано знати історію, до чого приводить. Так от він, як тільки почалась війна, він почав вести свій щоденник письменника, відгукуючись на події. Сьогодні в нього Фейсбук, сьогодні в нього близько 5000 читачів, і це не його фронт, а це його, як і більшість наших колег, обов'язок – це їх спротив оцим страшним подіям. Привітайтесь, будь ласка, чаєм, шановні гості. Дякую. Пані Олено, а я хотіла запитати з приводу тих заходів, які плануються на майбутнє і які ви вже проводили, як вони проходять переважно, скільки дітей ви можете за один раз так сповістити, розказати їм, зробити театральні постановки, все, як ви це робите, як вмієте? Все абсолютно по-різному, в кожному окремому випадку. Дуже велику кількість шкіл і Кам'янського, і Дніпра я відвідала, ось, починаючи, мабуть, з 18-го року, десь так гастролі почались після другої книжки. І це могли бути просто один клас або кілька класів, наприклад, уся початкова школа зібрана разом воєдино, і ми проводили так. Що менше аудиторія, так, якщо їх, наприклад, 10 осіб, то більше людей зможуть, то більше дітей зможуть перевтілитись у персонажів. Тому звичайно, що в менших групах працювати легше. Але аудиторії у бібліотеках можуть бути великими, а зараз, тим паче, під час дистанційної освіти, зокрема з Криворіжжям, з дітками Криворіжжя, ми проводимо заходи онлайн, тому герої мої, завдяки тому, що є дитина і багато іграшок, зокрема, і моїх героїв, ми їх показуємо. Ви дитину свою їх теж залучаєте. Так, я героїв своїх показую тепер вже як іграшки. Тому все дуже індивідуально, кожен окремий захід. Програма, яку я маю, яка вже відрепетирована, вже багато разів зіграна, це приблизно 40 хвилин, так, як триває урок з дітками, щоб їх також не перевантажувати. Ми і танцюємо, ми і співаємо, і поєднуємо, інтегруємо курс ЯДС, що таке дощик, звідки він береться, звідки беруться метелики і так далі. Тому все, кожен окремий випадок – це кожна окрема аудиторія неповторна, і спрогнозувати щось заздалегідь – це відбувається тут і зараз. На який вік розраховані ваші бійки? Дошкільний вік і початкова освіта. Угу. Це якраз оці книжечки, так? А ось тут ще можна подивитися. Я ще, пане Фіделю, покажу. Це ж ваш журнал. Дякую. Так, так. Виходить, трохи про нього теж розкажіть, щоб ми розуміли, як зараз справа з видавництвом і чи можете ви нові випуски видавати? Звичайно, я не буду нарікати, зараз всім нелегко. Я певен, що на вас, скажімо, на вашому каналі є зміни з огляду на війну. І у нас так само відбулись зміни, але, бачите, нам вдалося втримати все одно навіть паперовий варіант, навіть паперовий формат. Хоча, ясно, він схуднув журнал замість мене, хотілося б навпаки було, але щось повернеться знову, я думаю, до тих форматів. От ви зараз гортаєте, там є ще бюлетень, його додаток, наша церква називається. До війни він виходив окремо, а зараз знову ж таки під одною обкладинкою. Але я переконаний, просто всі мої колеги, що ми повернемось до того, що було. З чим журнал пов'язаний з спілкою нашої обласної організації? Ну, очевидно, тут друкуються наші письменники з огляду на, знову ж таки, періодичність, бо це щомісячник, хоч ми регулярно виходимо. Можливо, не так часто, та й обсяг журналу, ви ж бачите, не такий романістам складніший, але друкуються поети. Олена друкувалась свого часу, і ми це будемо продовжувати. А взагалі журнал, сьогодні він видається спільно, фактично громадська організація видає, а розпочинався він взагалі як журнал спілки письменників обласної. Ну, час проходили, зміни, відбувалися різні події. Сьогодні формально він не належить до спілки, тому що вже виходить 32 роки, це той великий час, за який могло багато помінятися. Але спілка, чи, скажімо так, письменники не втрачають з ним зв'язок. Я
вірю, я переконаний, що з часом тут буде надруковано багато цікавих, гарних творів наших, не лише дніпропетровських. Ну, дуже хотілося б, звичайно, взяти до рук, так, і знаходити те, що нове виходить, так, щоб це був такий альманах того, що актуально, того, що є на сьогодні. Пані Олено, ну, наостанок тоді, може, ще послухаємо баєчку? Можна? Вони в мене такі великі за розміром, тому я б, мабуть, сказала так. Я завжди, мабуть, не лише я, усі ми письменники Дніпропетровщини, дуже радо відгукуємось на запрошення і в онлайн, і для очного спілкування. Тому всі, хто бажає з нами познайомитись, з нами поспілкуватись, будь ласка, запрошуйте. Ми із задоволенням попрацюємо з дітками, тим паче, що ми з дітей грошей не беремо, ми працюємо безкоштовно. Тому, будь ласка, запрошуйте в рамках літератури рідного краю, в межах вивчення літератури рідного краю, в закладах освіти. Напевно, варто знайомитись із сучасними письменниками, які просто тут і зараз ходять, їх можна тут побачити. Є в програмі, звичайно, зараз звичайно. Ваші байки? Ні, моїх байок в програмі поки що немає, але письменники літератури рідного краю, кожен окремий регіон може обирати тих письменників, які безпосередньо тут живуть, угу, працюють. І дуже приємно чути від дітей, хоча інколи дуже смішно, а можна сфотографуватись з живим письменником. Так? Ну, слава Богу, дай Боже всім, щоб з живими, тому що діти зараз переважно звикли бачити письменників на фотографіях у підручнику і навіть не уявляють, що та ось же ж вони ходять тут і поряд. На відміну від, наприклад, Львівської області, де письменників діти впізнають на вулицях, вони їх знають їхні твори і розуміють їхнє значення. Хотілося б, щоб і ми тут на Дніпропетровщині теж досягли такого рівня. Ну, ви для цього все робите, все можливе. І навіть стараємо. Театральні постановки ставите, щоб діти розуміли, хто це написав і як можна це почути. Навіть зіграти роль якусь. Користуючись високою трибуною вашої програми, тому що неспівставні, звичайно, обсяги, які сьогодні можуть скромні наклади письменницький телеефіру, я хочу сказати, що є у нас така дитяча ще письменниця Еліна Іванівна Заржицька. Вона належить до письменників, яких прийнято називати золотими, тому що наклад її творів перетнув 100 тисяч за якийсь там певний період. 100 тисяч – це дуже солідний наклад за нинішні часами. Так вона настільки працелюбна і талановита у нас, що не тільки пише такі гарні книжки, а дуже, я б сказав, плідно, цікаво веде Фейсбук-сторіночку нашої організації. І якщо хтось виявляє інтерес, самий різний, найрізноманітніший, будь ласка, заходьте, там ви дізнаєтесь про новини наші і взагалі дізнаєтесь, чим живуть письменники нашого краю. Я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді така важлива тема, яка зараз може бути і повчальною. Байка. І вона цікава в усіх форматах. Дякую, що були з нами. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.